Мешканка села Печера Тульчинського району Віра Павлівна досі не може оговтатись після нападу грабіжників. Синяки та садна на її обличчі – діло рук злочинця-рецидивіста. Серед білого дня разом з двома поплічниками він увірвався до її оселі. Літню жінку били, вимагаючи грошей, погрожували пістолетом. Те, що це запальничка, жінка не знала. А я з тим, що з пістолетом пішла на кухню, там отримала пенсію, ще були в мене гроші. Я їм віддала. Все, що було, я їм віддала. Ще сережки. Зніми сережки. Я кажу, я не можу зняти. Ну, я з ухом відріжу, кажу, ріжте. Я не то, що не хотіла, я просто не могла їх зняти. Дім злочинці перевернули до гори дригом. Зрештою забрали 3000 гривень, мобільні та ноутбук. Але здобич їх не втішила. Чолов'яги продовжували гамселити жінку, погрожували і її доньці. Він приклав там то ножа і почав там мене так як перехилив, і то ножа тримаєш. Я кажу, що мені постійно, мені боляче. Аби знайти нападників, поліції знадобилось кілька годин. Допомогли прикмети автомобіля, на якому вони попрямували до іншого села. Вели вони себе, звичайно, зухвало, але вони зрозуміли, що якби попались на гарячому, вони були миттєво затримані. Вчинити опір вони не встигли просто. Двоє затриманих раніше судимі за тяжкі, особливо тяжкі злочини. Їхній ватажок – 50-річний уродженець Росії, провів за ґратами 33 роки. Останній термін – за скоєння вбивства, але вийшов на волю достроково, за законом Савченко. Селяни налякані, його жертвами може стати будь-яка родина. Зараз випустять 34 тисячі цих бандитів. Це буде в кожному селі таке. І не один випадок, якщо не посадять назад або запретять випускати. Ну а що зробиш? Жизнь така. За підозрою у вчиненні групового розбійного нападу злочинці відправили в ізолятор тимчасового тримання. Після суду їм світить покарання – від 7 до 12 років ув'язнення. Ірина Корш, новини, телеканал «Віта».